Константи Ідельфонс Гальчинський. Сторінки життя і творчості. У польській поезії символом цілої епохи є ім'я Константи Ідельфонса Гальчинського. Він має два імені – справжнє, як у батька, Константи, і поетичне – Ідельфонс. Константи Ідельфонс Гальчинський народився 23 січня у 1905 році в місті Варшаві, Польща, в сім'ї залізничного майстра. У Варшавському університеті вивчав класичну англійську філософію, світову культуру і літературу. Дуже любив музику, тому через усю його творчість проходить образ скрипки. До початку Другої світової війни Ідельфонс писав вірші, служив в армії, виконував обов'язки помічника з питань культури у польському консульстві в Берліні. З 1934 по 1936 роки поет з сім'єю жив у місті Вільнюсі, Литва, де теж багато займався поетичною творчістю. На початку війни 1939 року поета було призвано до армії, а 17 вересня того ж року він потрапив до німецького полону і понад 5 років провів у таборі для військовополонених. Про всі жахи того часу поет розповідав у віршах: пісня про солдатів з Вестерпляти, лист із полону, пісні про прапор та інших творах. Тільки на початку 1943 року поет повернувся на батьківщину.